Олег Ляшко, Радикальна партія. Артем Сергійович, у мене є до вас пропозиція. Щоб не відповідати на запитання народних депутатів, ви на всіх порушите справи, і тоді кожному матимете право не відповідати. Бо якщо ви шукаєте приводи, щоб не відповідати на конкретні питання, це неправильно. У нас теж питання. Ми створили НАБУ для чого? Для конкретної роботи чи для піару? У вас у штаті НАБУ майже 20 людей працює в прес-службі, в піар-службі. Отримують по 60 тисяч зарплати. І часто в інтернеті бачимо платну рекламу про роботу НАБУ. Так от найкраща реклама для НАБУ – це вироки, які набули сили, а не проплачена реклама в інтернеті чи повідомлення вашої прес-служби. Що важливо із виступу директора НАБУ? Він фактично підтвердив те, про що наша команда говорить останні 3 роки. В Україні не відбувається реальної судової реформи. Все те, що робив президент і його тут парламентська більшість, все це профанація з метою підпорядкувати собі судову систему. Внесли зміни до Конституції, прийняли новий закон про правосуддя, переобрали новий Верховний суд, переобрали суддів. І що виходить директор НАБУ, каже, немає суда, який може справедливо і чесно розглянути справу. І їм треба окремий ще якийсь антикорупційний суд. У мене питання, куди піти селянину, в який суд, щоб знайти справедливість? В який суд піти людині, яка діле майно, чи яка там розлучення і так далі. Так от політика Радикальної партії, кожний суд в Україні повинен бути антикорупційним. Від районного до Верховного. А не ви окремі хочете суди, де буде ваш спеціалізований антипрокурор Холодницький дзвонить по телефону давати суддям команди? Ви з себе починайте. Ви перестаньте дзвонити суддям і перестаньте. Один ходить в іноземне посольство, інший ходить в адміністрацію президента отримувати вказівки. Замість того, щоб виконувати закони і отримувати вказівки, які вам дали українські громадяни, які вам платять зарплату, не для того, щоб були органами під зовнішнім впливом. Я хочу, щоб українці розуміли, сьогодні боротьба з корупцією фактично перетворилась на зведення політичних рахунків, на дискредитацію політичних опонентів. Прокукарекали проти одного, проти другого, проти третього, порушили справу, а потім розказують, то суди заважають, то поганому танцору щось заважає, то прокурор корумпований і так далі. Насправді перестаньте це використовувати для політики, і тоді у вас все получиться. А, звісно, коли ви займаєтесь політикою, один в один бік тягне, інший в інший. Бік тягне, тоді у вас нічого не виходить. Тому відповідь одна. Команда Радикальної партії вважає, що треба ретельно перевірити роботу антикорупційних органів. Ми вимагаємо від парламенту обрати антикорупційного аудитора, який перевірить цю роботу. Ми вимагаємо від антикорупційного прокурора піти у відставку на час розслідування кримінального провадження, яке порушено за фактами, зафіксованими його в кабінеті. Ну і останні, хлопці, ви молоді, вам ще жити і жити. Нащо ви обманюєте? Обманюєте людей. Навіщо ви втрачаєте довіру, отримуючи такі космічні зарплати, переводячи той шанс, який вам дав? 30 секунд. Господь одного в 30 років призначив, дав шанс стати антикорупційним прокурором, іншому не знаю скільки ситником. У вас був шанс війти в історію, показати конкретний результат. Чим ви займаєтесь? Ви обслуговуєте інтереси кланів чи зовнішнього управління? Прогавлюєте той шанс, який вам дали українці. А найголовніше, ви губите шанс нашої держави реально змінитися. Ви вбиваєте в людей віру в те, що ми можемо змінити рідну країну, що ми можемо жити достойно в рідній країні. Ми вимагаємо від вас зупинитися і не обманювати українців. Від фракції «Самопоміч»